Найбільш резонансна крадіжка деревини на Сумщині розслідується. Нагадаємо, минулого тижня більше 2 вагонів столітнього дубу незаконно вирубали на Лебединщині. Справа набула широкого розголосу. Як тепер проводиться її розслідування, дивіться далі. Ця незаконна вирубка найбільша на Сумщині за останні роки. Найдорожчий і якісний дуб спиляли на землях Лебединського агролісу. Фахівці кажуть, працювали підготовлені професіонали. Зловмисникам вдалося вивезти 255 кубів деревини. Проте, як і прогнозувалося, приховати такий велетенський обсяг крадіям не вдалося. Незаконно зроблена деревина була знайдена неподалік. Основна деревина дубу. І на дві пілорами в Лебедині звозилася ця деревина. Управлінням обласним ОКАП «Сумиоблагроліс» було надіслане звернення до правоохоронних органів, до прокуратури, до національної поліції. Керівництво облагролісу ініціювало розслідування, а справа набула дуже широкого резонансу навіть за межами області. Після розслідування службова перевірка очікуватиме і на керівника Лебединського райагролісу. Зараз ведуться слідчі дії з цього приводу, і виновні будуть покарані. І я вас запевняю, і всіх мешканців Сумщини, що і далі будемо продовжувати таку боротьбу. За останні 5, може 10 років це найбільш така гучна справа на всю область. Але ми її доведемо до кінця, буде рішення суду з цього приводу. Нагадаю, за день після виявлення крадіжки на сумському комунальному підприємстві «Зеленбуд» знайшли КАМАЗ деревини. Що це за дерево, теж наразі з'ясовує слідство. Дмитро Шпірко, Олександр Сокол, новини СТС.